Доходи українських компаній від IPO цього року подвояться. За підрахунками економістів, маємо шанс залучити на закордонних фондових майданчиках 4 мільярди доларів. Через харчовий дефіцит у фаворі в інвесторів будуть аграрії, ті, хто вирощує, переробляє та продає сільгоспродукцію. На цьому тлі українці матимуть перевагу у світі. Агрохолдинги, які виходять на міжнародні біржі, можна перерахувати на пальцях. Українські акції дорожчають найшвидше у світі. Торік у понад 2 рази. Фінансисти кажуть, завдяки новим виходам на IPO та більшій прозорості компаній. Попри світову фінансову кризу, інвестиційні банки продовжують готувати українські підприємства до публічного розміщення акцій. В прошлом году через механізми IPO і частних розміщень було привлечено 2 мільярди доларів. Я думаю, в цьому году ця сума буде 2 рази вище. Здесь проходять ті ж процеси, які почались в Центральній Європі, там, в Чехії, в Польщі. Майже половина IPO припаде на Dragon Capital. Компанія наразі проводить щорічний форум інвесторів у столиці. Серед гостей – Goldman Sachs, Morgan Stanley, Lehman Brothers. Україна недооцінена держава. Тут такий потенціал промисловості сільського господарства, а ВВП на душу населення 4 тисячі доларів. Це просто смішно. Нині перевага українців – відкритість і людський капітал. Цього року економісти очікують рекордного притоку іноземних інвестицій – 11 мільярдів доларів. Причому не тільки з Європи та Сполучених Штатів, а й з південноазіатських країн. Айна Бадалова, Сергій Голіков, ділові факти, ICTV.